Дня, з вами компанія Техфармі. Сьогодні ми знаходимося в Сумській області біля Ромнів. На черзі в нас автопілот механічний Raven SmartTrax MD на такий ось агрегат кейс. Працює із навігацією Cruiser 2. Підключений у нас педаль включення автопілота. Тракторист побажав, щоб ми закріпили саме тут, буде зручно. І ось встановлений нот керування автопілотом і проводка. Також на даху у нас антенна знаходиться. Зараз спробуємо запускати. Проводимо калібровку автопілота механічного. Як бачите, з агрегатом зразу. 14 метрів у нас агрегат під'єднаний з бочкою. Зараз будемо пробувати. Калібруємо автопілот. Бачите, рульове колесо саме повертається. Ще не треба. Лапу обірвали, так? Да? А там рів. Я так руля мені протягнув. Кожиться. Бачите, воно лінію малює. Бачу, бачу. Лапа в лапу, поняли? Поняли. А? Це не геть добре. Треба забити ширшу ширину трошки. Ну так, да, воно в стик виходить. Воно виходить в стик. Це ж мої гектари, треба забити 14 для...